Питання знешкодження отрутохімікатів на Вінниччині обговорювали на всеукраїнській підсумковій нараді з цивільного захисту населення. Обласний центр для проведення цього зібрання обрали не випадково. За словами директора департаменту цивільного захисту населення МНС України Василя Квашука, Вінниця займає лідуючі позиції у питаннях цивільного захисту. Окрім традиційних річних звітів та планів на майбутнє, на всеукраїнській нараді представників цивільного захисту населення йшла мова і про нові законодавчі акти, адже вони мають суттєво вплинути на подальшу роботу всіх учасників зібрання. Внесені зміни і вийшли законодавчі акти, які дозволяють в зонах спостереження від атомних станцій використовувати кошти державної субвенції, яка виділяється районним адміністраціям на покращення умов утримання соціальних підприємств, доріг, шкіл, медичних закладів, утримання захисних споруд цивільної оборони, а також закупівлі індивідуальних засобів захисту, в першу чергу респіраторів, йодної профілактики, для того, щоб населення, яке проживає в зонах спостереження, було захищено. Розглядались на засіданні питання, які стосуються безпосередньо самої Вінниччини. Головною проблемою залишається знищення отрутохімікатів, які знаходяться на території області. Великі об'єми пестицидів вже ліквідували. Вивезти залишок планують у наступному році. Ми маємо дві проблеми. Коли починаються ці роботи, по-перше, виявляється ті, що не були проінвентаризовані. Десь хтось, керівників сільгоспідприємств, своєчасно не сказав, що там десь на складах або закопані вони є. Це перша проблема. Друга проблема – це, звичайно, як завжди, це робиться за бюджетні кошти. І питання затягується в зв'язку з тим, що це великі кошти. Потрібно провести, згідно чинного законодавства, процедуру державних закупівель. Щодо Джуринського отрутомогильника, який знаходиться в Шаргородському районі, його чіпати поки не збираються. Сума на його ліквідацію вираховується сотнями мільйонів гривень, яких у бюджеті наразі немає.